вимкнули, а ви у ліфті. Що робити, якщо опинилися у пастці темної кабіни підйомника? Допомагають захищати життя військових. Метінвест продовжує відправляти на фронт металеві бліндажі. Бутони на магноліях та квітучі первоцвіти. Аномальне тепло серед зими розбудило рослини. Руслан Требушкін з волонтерами передав жителям пошкоджених обстрілами будинків адресну допомогу від фонду «Святість материнства». У доброму здоров'ї та гарному настрої покрочанка Тамара Фесенко відзначає свій 95-й день народження. Мешканці 116 покровських під'їздів мають змогу підійматись на верхні поверхи ліфтом. Обслуговування одного обходиться в 700 гривень на місяць. Ці кошти входять в квартплату. У 2020 році був проведений капітальний ремонт 15 ліфтів. Всі ліфти працюють і всі ліфти у задовольному стані. А от вплинути на екстрені відключення електрики житловики не можуть. А саме вони призводять до того, що періодично покровчани в підйомнику проводять більше часу, ніж планували. Минулого року доводилось визволяти людей з паски напередодні головного свята. 31-го застряло 4 чоловіка, один на Шахтерському, 3 на Лазурному. Освободили в течі 20 хвилин, швидко, оперативно. 2 механіка на освобождення ліфтів і служебна машина у нас є. Саме невелика кількість ліфтів у Покровську і апріорі маленька відстань між місцем дислокації майстра і підйомником сприяє тому, що сидіти понад півгодини не доводиться. Механік через машинне відділення відкриває шахту ліфта, дивиться, де зупинився ліфт, спускає його до найближчого етажу, а потім відкриває двері кабіни. Для того, щоб прийшов механік, треба повідомити, що ліфт зупинився. В кожному підйомнику є кнопка зв'язку з диспетчерською службою. Визов прийнято. Ожидається з'єднання. Через цю кнопку з людьми в кабіні кожного дня спілкується Тетяна Михайлівна. 116 покровських ліфтів перед її очима на моніторі комп'ютера. Наприклад, от у мене визов йде, у мене загорається колокольчик, я нажимаю і вихожу на адрес. От, і переговорну, зараз я услышу людей, які будуть в кабіні, і розмовляю, що случилося, застряли, не застряли, їдуть, не їдуть. Але такий зв'язок є тільки тоді, коли є світло. В інших випадках потрібно користуватись мобільним телефоном, подзвонивши за номером 095 571 79 70. Або ж сповістити старшого будинку, який і повідомить про випадок диспетчеру. Всі ліфти у Покровську працюють з 7 до 20. Першою. І перш ніж їх вимкнути, диспетчерка спілкується з усіма кабинами. Звичайно, ми, якщо відключаємо, ми прослушуємо і задаємо питання, є ли хто в кабіні. Якщо відповідають, що да, їдемо в кабіні, доїжджайте, і я буду виключати ліфт. Отже, у випадку зупинки ліфта телефонуйте, не панікуйте. А кажуть, що чоловіки більш нервові в замкнутому колі, ніж навіть діти. І в будь-якому випадку не намагайтесь самостійно вибратись з кабіни підйомника. Техніка перевантажує металеві захисні споруди. Вони поїдуть одразу на фронт. Кожна зміцнить окопи, рятуючи життя нашим бійцям. Сьогодні ми передаємо одній з бригад, які тримають оборону навколо міста Авдіївка, 3 КВСУ. Це захисні споруди, мобільні бліндажі, які вони зможуть використовувати як укриття для того, щоб забезпечувати собі комфортний відпочинок в польових умовах та максимально надійний захист від прильотів та обстрілів ворожої артилерії. Процес завантаження проходить швидко, і автівки вже готові увести укриття на найгарячішу ділянку фронту на Донеччині. Ці укриття будуть встановлені безпосередньо на позиціях, будуть належним образом укриті та обладнані і забезпечувати нашим захисникам максимальний комфорт та захист в період відпочинку та якихось побутових справ на лінії зіткнення. В кожній захисній споруді тільки сидячих місць до 30. При її встановленні важливо дотриматися певних правил, і тоді вона дасть максимальний ступінь захисту. Дві предыдущі ми вже випробували, і це ще прийшло 3 нам, ці модульні укриття, і ми ще плануємо отримати від компанії «Метінвест» ще 6 штук.
Споруду виготовляють співробітники Метінвесту за кресленнями, вдосконаленими інженерами компанії. В розробці укриттів беруть участь і військові, і окрім високого ступеня захисту, продумані варіанти екстреної евакуації з бліндажу. Споруда здатна витримати пряме попадання снаряду 155-мм калібру. І понад 10 таких бліндажів від Метінвесту невдовзі захищатимуть життя українських військових на Донецькому напрямку. Конечно, мы видим, да, пошли уже паростки и вот эти вот бутончики, которые вот именно на весну они будут цвести. Через аномальне тепло магнолії в парку «Ювілейний» виконали бутони. Потроху прокидаються і інші рослини. На деревах з'являються бруньки і навіть зацвітають первоцвіти. У нас в парке тоже появились цветочки. Вчера детки их срывали, радовались. Климат меняется. Я думаю, что растение со временем, с годами, оно все перестроится и все будет прекрасно. Да, сейчас первые вот эти которые годы, как у нас климат начал меняться, да, это ну, не очень хорошо сказывается на растениях. Почему? Потому что сейчас буквально 3-4 дня выстреливают почки и потом у нас мороз и все. Прокинулися рослини і на клумбах у дворах багато поверхівок. Можна зустріти проліски та фіалки. Пробиваються з-під землі нарциси та тюльпани. Але вже цієї п'ятниці в Україну прийдуть морози. А от снігу, на жаль, синоптики не прогнозують. Тож такі зміни погоди рослинам, що вже прокинулися, не будуть корисними. Если, например, будет мороз, очень сильный такой хороший мороз, то мы не увидим косточковые, то есть не увидим вишни весной, не увидим ни черешни. То есть это, конечно, скажется на урожайности. Врятувати дерева навряд чи вдасться, а ось цибулеві рослини можна. Принаймні, на власній присадибній ділянці. Їх достатньо буде накрити добрим шаром опалого листя, і це трохи захистить їх від міцного морозу. Ми з Русланом Трибушкіним в тій частині міста, яка не раз зазнавала ракетних обстрілів від росіян. Тут зруйновані будівлі. І Руслан Валерійович співпрацює з благодійниками, які можуть допомогти хоча б частковому їх відновленні. Просимо стройматеріали, просимо вікна. Люди, що жили в цих будинках, виїхали. Пан Ігор не хоче згадувати, як у вересні у будинок прилетіла ракета і забрала життя близьких людей. Пережила це і пані Наталя. 10 часов вечора произошел взрыв, прилетела ракета одна, потом вторая, сгорел дом, погибло 3 человека на улице, погибла Таня. Руслан Трибушкін привіз родинам, які постраждали від ракетних обстрілів, допомогу. Ми співпрацюємо з тими мешканцями, хто потребує цю допомогу. Звичайно, це, по-перше, мешканці, які мають інвалідність, в Покровську проживають, в Покровській громаді. І ті мешканці, які постраждали внаслідок обстрілів. Адресну допомогу надає фонд «Святість материнства». Руслан Трибушкін координує роботу благодійників, аби допомога доходила до адресатів. Вже сформований реєстр осіб, де вказана, яка і кому потрібна допомога. Хочу подякувати засновникам, хочу сказати, що це наші друзі, які наші земляки, зараз мешкають в Одеській області і допомагають тим мешканцям, хто її потребує. Співпрацює Руслан Трибушкін із покровськими організаціями людей з інвалідністю, тому точно знає, чим і кому допомогти. Тамара Михайловна, від Покровської військової адміністрації, найщиріші побажання миру, здоров'я. Покровчанка Тамара Фесенко зустрічає свою 95-ту зиму у доброму здоров'ї. Ще намагається хазяйнувати по дому та добре пам'ятає події з дитинства. А забути їх важко, адже родом вона зі Сталінграду. І про осаду цього міста під час Другої світової війни знає не з чуток. Ще бої була там. Мені було 14 лет і ранених перев'язувала. Навіть просила з госпіталю, не взяли. Війна забрала усіх рідних Тамари Михайлівни, тож рідний дядько взяв її до себе на Донбас. Тут вона і залишилася. Зустріла майбутнього чоловіка, народила двоє діточок, а виховала більше сотні. Сюди приїхала в 47-му році. 40 лет на одном месте проработала. Да. Никуда не уходила. В детсаду. Да.
тут на Дінищі. Угу. І тепер, що є такі, що воспитанники живуть. Пам'ятають вас і узнають, звісно. Да. Так склалося, що Тамара Фисенка вже давно поховала чоловіка та доньку, а син живе в іншій країні і не має можливості часто навідуватись. По господарству нині допомагає соціальна працівниця Олена. А в пам'ятні дати навідуються і представники управління соцзахисту та міської влади. Мешканці громади, які залишилися за місцем свого проживання і які святкують у цей час свої поважні ювілеї 90 та 95 років, отримують вітання від Покровської військової адміністрації з нагоди таких визначних дат. Прощаючись із гостями, Тамара Михайлівна зазначила, що чекає на них на наступному ювілеї – столітньому.